Учасники квесту зібралися у приміщенні Тернопільського пласту. Там організатори провели для них інструктаж. У нас така легенда, що ми повертаємося назад у перше століття у Вифлеєм, і повністю події змінилися, адже не стало Різдва, царів зв'язали, пастухів напоїли сонним зіллям, і пластуни – ті люди, які теж повернулись у перше століття, щоб врятувати Різдво. Телеграм буде надсилати вам час та інструкцію, таке відео від персонажів, яке ви маєте проходити точку. Тож прошу вас прибути в цей час, який вказаний на ці основні точки. Ця команда дізналася по телефону, що їхнє перше завдання потрібно виконувати у цій же кімнаті. Наше перше завдання. Нам прислали відео. Можу вам, до речі, показати. Ей, ви, дворики, царі, все, що у мене. Спробуйте достати ключі на найвищі скалі в Вифлеєму. Надіюсь, ви не боїтесь падати вниз. Чекаю вас. От тут Міру сказав, що потрібно достати ключі або визволити царів. От бачите, там є кілька ключів. Ми маємо, є три точки, де вони висять, і нам потрібно просто їх забрати. І чим більше, в принципі, буде людей, які там лізуть, може бути, тим більша вірогідність того, що вони достануть ці ключики. Олеся Слив'яна каже, завдання було складним, тому із трьох ключів учасники змогли дістати один. І щоб не втрачати багато часу на спроби, вирішили йти далі. На театральному майдані біля різдвяної шопки учасники квесту знаходять QR-код, який потрібно відсканувати, щоб дізнатися наступне завдання. Завдання полягало в тому, щоб ми зробили музичні інструменти з набору, які нам видали, і зробити так, щоб вони звучали, і заколядувати будь-яку колядку разом з цими інструментами. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Олеся Слив'яна каже, з цим завданням команда впоралась за 4 хвилини. Тож вирішили учас, який залишився, заробити додаткові бали. Вони сфотографувалися біля новорічної ялинки і разом з тернополянами заспівали колядку. Тепер учасники дізнаються, куди їм іти далі, щоб виконати наступне завдання. Це ЖД? Чекай, тут ЖД? Я не знаю. Так, це Чорновола. Це ні, це ще до переходу. А значить, це от десь тут біля тут. Йдем просто. А, це може бути пост. Ну, це Чорновола. Все по Чорновола. Давайте пробіжимось. Давай. Різдвяний квест тривав 3 години. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.